Гастритоп. Гармонія травлення. Вітаю вас! З вами Марина Шевлюга і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на понеділок, 19 червня. Спонсор показу «Гастритол». Гастритол – гармонія травлення. У третій понеділок червня відзначається дивовижне свято – День мотоцикліста. Тобто день, який пропонується добиратися на роботу на мотоциклі або скутері. Традиція відзначати цей день виникла в 1992 році, коли відразу в декількох країнах ентузіасти вирушили на роботу на скутерах і мотоциклах, залишивши свої машини в гаражах. Та чи сприятиме погода, зараз побачимо. Ранок нового тижня на території Західної України розпочнеться здебільш вогким. Сухий день протягом дня збережеться лише у Рівному та Луцьку. Температура повітря вночі становитиме плюс 14, вдень повітря прогріється до плюс 23. Сонечка бракуватиме і у східній країні, тут надто хмарно, але задощить лише на Харківщині. Температура повітря вдень від 21 до 25 тепла, вночі до 14, звісно, вище нуля. Хмарно з проясненнями буде 19 червня на всій території північного регіону, втім обійдеться без калюж. Щодо температури повітря, то нічний мінімум становитиме плюс 15 градусів, денний максимум – плюс 25. Натомість над центром нависнуть дощові хмари. Парасольки не знадобляться, хіба що мешканцям Кропивницького та Дніпра. Вночі стовпчики термометрів нижче за плюс 14 не знизяться, вдень піднімуться до плюс 22. Перший робочий день тижня розпочнеться вогким чи не у всіх південних областях. Оминуть дощі лише Запоріжжя. Вдень очікують від 21 до 25 тепла, вночі повітря охолоне до плюс 17. У столиці України пануватиме мінлива хмарність без істотних опадів. Щодо температури повітря, то вночі прогнозують плюс 15, вдень повітря прогріється до плюс 25. Таким буде понеділок, 19 червня. Мені залишається побажати вам вдалого початку робочого тижня. Усміхайтесь, отримуйте задоволення від своїх досягнень і не марнуйте життя на образи та поганий настрій. До зустрічі! Спонсор показу «Гастритоп. Гармонія травлення».